Всім привіт! Сьогодні експеримент за збірну України у EAFC 24, і ми побачимо, як зіграє наша збірна в Ла Лізі, Бундеслізі, Англійській прем'єр-лізі, Серії А та французькому чемпіонаті. Першим етапом буде англійська прем'єр-ліга, і переходимо до складу збірної. Довбик, Судаков, Зінченко, Шапаренко, Циганков, Мудрик, Миколенко, Забарний, Матвієнко, Караваєв, Трубін. В запасі в нас Попов, Кривцов, Зубков, Тимчик, Супряга, Маліновський, Кухаревич. Також в нас є непоганий резерв. Симулюємо перший сезон, і як ми бачимо, збірна України посіла 11 місце в чемпіонаті Англії. В Кубку Англії вилетіли в 6-му раунді від Лутона та в Кубку Карабао в 4-му від Вестхема. Кращі бомбардири нашої команди – Судаков 13 голів, Циганков 11 і Мудрик 9. Переходимо до чемпіонату Франції, склад залишаємо незмінним і симулюємо наш сезон. В чемпіонаті Франції ми виступили краще і посіли 6-те місце. В кубку в 1-8 вилетіли від Осера. Кращим бомбардиром став Віктор Циганков з 11 м'ячами, у Довбика 9 та у Судакова, Мудрика і Бондаренка по 5 м'ячів. Переходимо до чемпіонату Німеччини. Склад залишаємо незмінним і, просимулювавши сезон, бачимо, що наша збірна посіла 4-те місце. Але в кубку вилетіли у 2-му раунді від Шальки. Кращими бомбардирами стали Циганков і Мудрик, в них по 15 забитих м'ячів, та у Довбика 14. Переходимо до серії А і робимо все те ж саме. Як ми бачимо, в чемпіонаті Італії збірна виступила дуже погано, посівши лише 9-те місце. Кубку програли Комо з другої ліги. Кращими бомбардирами став Мудрик, в якого 17 голів, Циганков має 12 і Супряга 8. Останній чемпіонат – це Ла Ліга. І в цьому чемпіонаті ми займаємо лише 10-те місце, що дуже прикро. Кубку програли Сельті в 1-8 фіналу. Кращі гравці – Довбик з 18 голами, Маліновський – 14 та Циганков – 9. Тож, найкращим результатом в топ-5 ліг є 4-те місце в чемпіонаті Німеччини. Всім дякую за перегляд, свої ідеї можете написати в коментарях. До зустрічі!